Найпоширеніший вид страхування в Україні у часи кризи для страхових компаній став збитковим. До початку тяжких часів український страховий ринок зростав майже удвічі щороку. Нині він невпинно скорочується. Нині в Україні зареєстровано 10 мільйонів одиниць автотранспорту, тоді як річними полісами автоцівілки охоплено лише 25% автовласників. У результаті валютної бовтанки борги страховиків перед клієнтами зростають щодня. За і проти автострахування у часи кризи з'ясовувала Марина Лук'яненко. Ольга потрапила у ДТП не з власної вини майже 4 місяці тому. На страхову виплату дівчина чекає й досі. Ошукана страховиками черкащанка стверджує, компанія не виконує своїх зобов'язань і необґрунтовано відмовляється платити. В них в договорі прописано, що в них на виплату відводиться 20 днів, а процес триває вже майже 4 місяці і досі ніхто нікуди не рушив. Телефоную кожного дня, мені здається, скоро потрібно буде виставляти їм окремий рахунок за телефонні переговори. Компанії-боржнику натомість немає чого відповісти ані своїм клієнтам, ані журналістам. Я вже телефонувала, я з Черкас, телекомпанії «Віка». З'явився Олександр Рогусько? Ні, ще. Ще немає, так? А коли потелефонувати йому? Потелефонувати хвилин через 15. Таку тяганину із виплатами експерт зі страхування Дмитро Грицута називає прикрим наслідком неготовності страхового ринку України до світової економічної кризи. Ремонт автомобілів здебільшого залежить від коливань валютного курсу, оскільки запчастини всі імпортуються. Відповідно, збитки виросли і тих сформованих резервів, які були на рахунках у страхових компаній, багатьох стало не вистачати для того, щоб вчасно відповідати по своїх зобов'язаннях. На захист страховиків натомість експерт наводить численні приклади зумисних шахрайств. Найпоширенішими нині є так звані биті автівки на стоянці біля супермаркету. Найкурйозніший випадок – це вдарена на стоянці Toyota Prado з повністю розбитим передком. Повністю. От, ну, далі вже включаєте фантазію і уявляєте, яка машина з якою швидкістю має наїхати на стоянці на Toyota Prado, щоб повністю вщент розбити перед автомобілем. Одночасне зростання рівня шахрайств та вартості ремонту автівок, за словами Дмитра Грицути, змусять страховиків переглянути тарифи у бік їхнього збільшення. Тож власникам автівок, які тільки збираються страхувати своїх чотириколісних улюбленців, експерт радить обирати компанію за кількома показниками. Відкритістю у спілкуванні з клієнтами, прозорістю розрахунків та готовністю надати інформацію про свій фінансовий стан. Марина Лук'яненко, Володимир Мельник, «Віка новини».